Я обыкновенна людина. Я обладатель самых длинных ног в этом городе. А чё ты на меня смотришь? Я уже знаю, кто мафия. Глаза смотри. Просто я красивая женщина. Я добрый человек. Я просто хорошее настроение сегодня. Ага. Бень-бень, всім привіт! Це канал Педан може. Я Педан. Я сьогодні можу, хочу і зробив це. Я покликав на мафію українських артистів. Привіт, ребята! І дівчата, блін, клас. Я кажу, сьогодні в нас є найкрасивіші ноги в Каднає. Найдовші ноги в Каднає, найкрасивіші дівчат. Давайте. Бень-бень! Це Макс, це наш глядач, який зробив постік і виграв право бути сьогодні разом з нами. Я попрошу Макса не ображати. Макс, тебе прошу не соромитись, грати в мафію. Ти хоч в мафію грав колись? Так. Слава Богу. Ну, хоч це. Зараз я вам роздам карти, ну і ми розпочнемо. Правила гри «Мафія» на каналі Педан може. У грі беруть участь 9 людей. Із них 3 гравці. Це мафія, яку очолює Дон. Усі інші – мирні жителі. Серед них є ролі – шериф, лікар і леді. Гра починається з роздачі карт. Кожен знає тільки свою роль. Коли в місті наступає ніч, усі вдягають маски. Завдання мафії – по команді ведучого обирати собі жертву, а вдень – підставляти мирних жителів. Завдання шерифа – вночі вгадати, хто мафія, перевіряючи підозрілих гравців. Лікар – мета цього персонажа, як не дивно, лікувати. Якщо лікар вночі вгадав, в кого стріляла мафія, цей гравець не помирає. Леді – вона ж Лола. Вона ж повія. Це легковажна дівчина, яка обирає собі партнера на ніч. У людини, яку обрала Лола, є імунітет на день. Його не зможуть вбити навіть мешканці міста. Кожного ранку ведучий оголошує жертву і гравець, не показуючи свою карту, покидає місто. Далі починається обговорення. Кожен гравець голосує проти своїх підозрюваних. Той, хто набрав найбільшу кількість голосів, покидає гру, не показуючи свою карту. І так кожну ніч і кожен день помирають гравці, поки не переможуть мирні чи мафія. Є люди, які не грали взагалі? Раз, я признаюсь, чесно, да. І ти так, іш. Це тобі що, снилося, чи ти? Один раз в армії. Ну, принаймні, людина була в армії. Давайте привітаємо. Там складно було. 9 років назад, вважається? Так, вважається, звісно, все одно був в армії. Я не знаю, така військова кафедра, потім їздив там. Ну, коротко, але був. Все, молодець. Все, я роздаю карти. Ну що, 3, 2, 1, поїхали. Відкриваємось, дивимось, читаємо, ховаємо. Якщо зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, покличте мене, може. Даби ми не спалились, друзі, засинаємо. Добраніч, місто. Добраніч. Будемо знайомитися з нашими персонажами. Увага глядачам! Якщо ви не хочете дізнатися, хто є мафія і в кого яка роль, заплющуйте очі вночі. Грайте всліпу. Ну що? Доброї ночі! Місто спить. І не спить тільки мафія. Мафія виходить на знайомство. Мафія зараз визначається, хто вдома. Мафія засинає. Прокидається шериф. Шериф засинає. Цієї ночі він нічого не робить, як і мафія, власне. Наступним прокидається лікар. І засинає. Прокидається леді. Доброго ранку, місто! Доброго ранку. Ну що, як, виспались? Все гаразд? Добре, діда. Потягусі. Все, відкладайте маски, вони вам зараз не треба будуть. Не киньте ваші карти. Ну що, давайте познайомимось. Насправді, хочеться, щоб всі запам'ятали, як кого знати. Там, і може, десь щось підказали, натякнули або спалились. Давай, з тебе розпочнемо, ні? Там. Привіт, давай, ну що? Добрий день. Добрий день. Добрий день, мене звати Марина, я з мирного міста. Якого такого? Я з прекрасного мирного міста, я працюю в музичній школі.
неподалеку, взагалі, центру міста. От, я вже, в мене великий стаж, 20 років, трудова книжка. Нерви погані, так? Нерви такі собі, ну, діти нічого не вчать, ви ж розумієте. От, так що, ну, типу, я ок. Ти ок? Я мирна? Ок. Я так. Привіт, Марина, мирна. Давай, Лесик. Я Лесик. Я обикновенна людина, дуже простий парень, держу свині, роблю ковбасу, експериментую з начинкою. Я дуже мирний, дуже мирний. Начинка амстердамська? Всякі сорти бувають, да. Ковбаса чи він траву вирощує? Ні, так у нас начинка ж експериментує. Роблю ковбасу, експериментую з начинкою. Ти веган? Так. Я дуже мирний чоловік, так що. Супер. Алёсі, дякую. Так, далі, Константин. Всім привіт, мене зовут Костелло Сексотті. Занимаюсь я, работаю я в магазине детских игрушек. Детских или сексов? Точнее, игрушек для взрослых. А, да. Как ты говоришь. Но не как дети, поэтому... В общем, обращайтесь, ребята, продам, расскажу, все, в общем... Дякую тебе, Сексело! Так, Лида. Всем привет, я Лида, я путешественница, обожаю путешествовать по городам и открывать новые достопримечательности, я мирный житель. Только тревелер. С нами Орел и Решка. Так, кто там тики не снимался, да? Кто там тики не снимался? Давай, Димон. Меня зовут Димон, пусть будет так, меня зовут Димон. Я обладатель самых длинных ног в этом городе. У меня есть один конкурент и все. Спасибо. Ты был типа, в университете, конкурс самых длинных ног, да? Димон, ты мирный? Да. Хорошо. Окей. Латочка, чи кто ты там? Я Злата, да, я живу в Крыму, я владею туристическим агентством «Горное безумие». Последний раз мы путешествовали в Африку, там одного туриста съел лев, но как бы законы джунглей, природы и саванны, ничего не поделаешь. Я мирный житель и помогаю всем тревел-блогерам и просто всем, кто любит путешествовать. Такую классную рекламу я не бачу. Одразу захотілося піти до вас в агентство и випробувати життя. Знаешь своє, типа, чи виживеш ти після поїздки в Африку. Молодець. Окей. Лауд. Всім привіт. Я Владислав Андрійович Лаудовський. Доктор, значит. А реально у тебе Лаудовський фамілія? Лаудовський. Ну, Лаудовський это можно. А может Лаудович? Лаудович. Да, я работаю в обувном магазине в Глобусе. Скромный. Я мирный житель. Еп. Ніно! Меня зовут Ніно, я та, ком поет Ліквінник, все правильно, да. Чуть не брали ударение, но ничего. Я мирный житель, как бы, и на видно мирная, и в душе, и в игре. Поэтому болею за город. Приятно познакомиться с тобой. На концерты Вінніка ходишь? Да, приходится. Ну, ты... Да, да. И же про мене співаємо. Ну и что, Макс? Так, я Макс, я навчаюся на політолога, я мирный студент в цьому місті, і тепер я хочу поїхати в Африку. Ребята, єдиний, хто з вас сказав правду, це Макс, по-моєму. Макс, дякую. Ну що, цікаво, що буде далі. А про це ви дізнаєтеся після реклами. Увага! Альфа-банк запускає 10% кешбеку на мобільні послуги ексклюзивно для абонентів «Київстар» в цифровому банку «Sense Super App». Ви можете отримати кешбек за більшість послуг мобільного зв'язку. Оплата тарифу, чи, наприклад, «Київстар ТБ», чи замовлення додаткових пакетів мегабайтів та хвилин. Таким чином, на місяць можна повернути до 300 гривень. Отримати кешбек можуть як постійні клієнти, так і нові користувачі цифрового банку «Sense Super App». Для цього необхідно використовувати картку «Хамелеон» та обрати відповідну категорію в розділі «Програма лояльності». Ну і більше інформації в описі під цим відео. Продовжуй мафію. Понеслась. Так, ну що, давайте можемо трошки поговорити, або може в когось є вже якісь підозри і готовий хтось виставляти когось на голосування.
Прежде всего хочу сказать, чтобы меня называли по имени Костелло Сексотти. И никак иначе. Запомните, пожалуйста. Хорошо. Костелло Сексотти. Навіть я зараз переименую тебе. Да, да. Може, хтось хоть готовий? Може, почув хтось нотки якісь, ні? Мені кажется, надо... Сложно так. Сложно? Ну, а чого ти на мене смотриш? Я просто смотрю. Я вже знаю, хто мастер. Але я не скажу. Скажеш, поїхали з тебе і почнемо. Марина голосує перше. А вже можна? Вже можна голосувати? Так. Окей. Перша кружка реально важко. Тут треба, може, навіть навмання, але треба. Дивіться, в мене є дві підозри, але точно одна, поки що, мені здається. Боже, так тихо, це я... Ладно. напряження, цей барабанна дроб. Дивіться, я працюю в музичній школі, і через те, що в мене багато досвід роботи з дітьми, я якби вмію читати... З маніаками. Да, я коротше, шарю в НЛП, психології, всякі ці езотеріка, прищець. От, натальна карта, всі діла. Короче, я що думаю, значить... Я б сам тебе грохнув вже. Ти для мафії небезпечна. Ти для міста небезпечна тоді. Ну, натальна карта. Натальна карта, значить, і є прекрасний персонаж один в цьому колі, який, мені здається, точно мафія, того, що якби його невербальні знаки його самі видають. По-перше, це почісування от там біля підборіддя, по-друге, в нього мокрі руки. Ясно, що він якісь ми переживаємо, але мокрі руки його видали, почісування, і він, окей, сполю, це він, так, мафія дивилася. Ні, ну з бородою, якби, дівочку, я тут не бачу. Так. А, ні, нема. А з руками це такий прикол, як в школі. Ні, справді, ми не зразу... Волоси. А ми не знаємо про кого, цікаво. Вообще, тут справа не в бороді, хоча борода також тут, звісно, має роль. Коротше, я що думаю, коли персонаж дивиться у лівий верхній куток, якби, я знаю, що коли до мене діти приходять в місцю школи, коли вони дивляться, кажуть, я нічого не вивчив, туди, вони, ну, коротше. Вони нічого не вивчили. Це правда тоді, так? В общем, я вам що хочу сказати, що прекрасний... Сексоті. Сексоті, пробачу. Костелло Сексоті. Костеллович, ну прості, пожалуйста, братанчик. Ну, ладно. Ну, якби... Костелло прилетіло. Це просто подозрительне місце, в котором я работаю. Оно подозрительное, поэтому, наверное, ты подумал. Ну да, може не підійшов розмір минулого разу, не знаю, там, може десь на... Просто. Образив. Ну, але дякую за аргументацію. Насправді класно, коли людина аргументує. Що, Лесь, ти наступний, давай. Ну, це ж перший день, тільки всі діла. Ну, я думаю, що мене лично визиває підозру тільки той, хто вивозить людей в Африку, щоб їх там з'їдали звірі. Ну, це якось уже зразу. Сказав місник. Один, зілий красний дощі. Злата, тобі прилетіло. Це просто родич того чувака, який я купив поняла, цю путівку і не повернувся. Костелло. Ну, а я вважаю, що самий підозрілий здесь самий тихий, добрий люди, які поки що мовчать. І от як би... тихонечко выжидают. И кто-то? Вот. Кое-кто под прикрытием, как бы, да. С детками работает. Днем она с детками, а ночью она... До тебе в гости, да? В гости. Ваша клиенточка, вы знаете, если я дам. Вот поэтому, как бы... Ну, так я ж не мафия, получается. Я, получается, дам. Ну, если ты ко мне вначале приходишь в магазин, значит, у меня есть алиби. Я извиняюсь. Ну, ладно. Так, ну вот я думаю, что это Лида и Макс. Да. Так кому? Я вот у меня три кандидата. Можно? А голос одного, треба в одного. Ну, типу, три кандидата. Ну, я как бы, конечно, да. Я тебе отдаю свой голос. Ответочка прилетіла назад. Не, ну це на першому колі точно нормально, да і потім нормально. Ліда. Я вообще не понимаю, вот честно скажу. Все такие вроде как бы напряглись, абсолютно все. Катная, как дела? Хорошо, у нас с тобой фит недавно вышел. Да, всегда что-то говоришь, что я не трогаю, да, тебя? Мы рядом сидим. Ага, так. Чтобы это не так шло. Ты мирный? Да. Глаза смотри. И не в левый верхний угол. А у меня, кстати, относительно другой левый верхний. Да, как бы туда не смотреть тебе. Так, ребяточки... Ну, я дам за Злату, можна один голос? Це Злати питання. Ви не проти Злати? Все, хорошо, тогда Злати. Злати не проти. Це, в принципі, їй і людей не шкода, і себе, так що нормально. Так красиво звучить, а є аргументація, чому?
Просто я красива жінка. Людина шкода чи Африку? Ні, просто якось вот всі дуже потопили погляд вниз, а Злата одна посмотрела в очі, поэтому... Конечно. Потому что я сильная. Это было дуже дерзко. Это хорошо. Димон, що там, просыпаемся? Как ты ко мне относишься, интересно? Вдруг неожиданно. Мафия. Я да. Но нет, я умер. У меня несколько подозрений. Первое – Лауд. Ну, посмотри! Очень нервничаешь. А очень да. А вторая у меня почему-то Злата, потому что у нее был какой-то план, и она его придерживала. Самого очень самого. Четко так она сказала. Я, Злата, я то-то-то, я все продумала, я вожу людей в Африку, я здесь. И, в общем-то... А еще в ней татуха мафия да, на ходе, кажется, да? Мне кажется, что это знак их клана. Окей, Злата, голос против Златы? Я думаю, да. Ти не думаєш, ти маєш сказати? Да, Злата, прошу прощення. Окей, Злата, нарешті тобі слово, і, власне, ти ще можеш себе врятувати. В тебе зараз три, це багато, але це ще не кінець. Ну, я подозріваю всіх. Каждый може бути... Каждый може бути мафією. Ти така добра дівчинка. Так. Звісно, я дуже добра. Стрельню вас всіх пора. Каждый может быть мафией из вас. Але? Но голос нужно отдать одному. Конечно, это аргументация. Не, агитация, типа, приятно. Каждый может стать мафией. Тут просто шло движение, когда маски открывались, и я слушала, на каком моменте маски открывались. Опа! Немножко, но, конечно. Просто хороший ответ, мне нравится. Дуэт ударили. Мне кажется, что вот Дима может быть мафией, конечно. Димон. Димон. Димон мафиози. Дима, Димон, Каднайчик, тебе прилетело, тримаешь один палец. Лауд. Я вот, да, я вот ту сторону пока не понял. Но вот когда я, да, был в маске, вот во время мафии, я слышал какое-то движение оттуда. Вот отсюда, нет, я вот отсюда слышал движение, поэтому вот. Нино, тебе прилетел голос, правильно? Сейчас будет не то чтобы ответка, но правда очень подозрительный человек сидит слева от меня. Во-первых, он нервничает. Он сидит колечками туда-сюда, туда-сюда. Я всегда так делаю. Не знаю. Вот за Лауда. Лауд, за тебя голосуют люди. Ну, за тебя, чтобы вбить тебя. Ну, ничего не подумай, да. Так, поднимай пальчик. Златочка, в тебе три. І в нас останній Макс, давай. Щось. Коли казали про бороди, я дивився на всіх, хто бороди. От Лесик, він свою бороду так багато разів там ще так, так. Тобто, ну, певне нервування є в Лесика. Але ми бачимо тут 3-2, 1-1. Тут ще був аргумент, що ну, я чув звук з цього боку. Тобто тут... З абсолютно звуком чоловік сидить, звісно. Мені здається, люди в різних командах, то я проголосую за Ніно, але я підозрюю Лесика. Так, Ніно, тобі прилетіло. Ніно, так, але нічого страшного. Насправді, твій другий голос нічого не вирішує, тому що Златочка. Все, мене вбили? Тут, коротше, така історія, що людям не подобаються такі послуги, після яких щасливі тільки леви. Один лев. Один? Да, один. Ні, ну, знаєш, я б пошкодував людину, нагодував лева українським м'ясом. Знаєш, ну, звучить стрьомно, але ти забороняєш. Івано-Франківським. Івано-Франківським, він з Івано-Франківська ще був. Боже, ні, зараз давай просто забудемо цю історію, бо кримська компанія людину з Івано-Франківська згодувала левом. Не дай Бог про нас напишуть в новинах. Я це навіть голос не говорив. В цій історії було саме начало. Тепер я навіть з ними. Я тепер теж на тебе мачканув. Ні, насправді в тебе три голоси. А, все, да? Так, тебе вбили, я не знаю, ти не змогла. Очень жаль, но ни у кого из вас больше не будет алиби, потому что я была леди и не была мафией, и я подозреваю, вот тут, куда-то оттуда такой фон идет мафиозный, конечно. Тоже конкретно. Да, или Костя, или Димон, или Лида. Пусть будет Лида. Вот как-то, да. Або так, Ліда, тебе... Загадочна сицилійська мафія. Загадочний мирний житель.
Окей, дівчатка, обмінялися люб'язностями. Дякую. Давайте поаплодуємо Златі. Злата, на жаль. Дякуємо, дякуємо, молодчинка. Немає часу в нас на роздуми. Засинає місто. Увага глядачам! Якщо ви не хочете дізнатися, хто є мафія і в кого є король, заплющуйте очі вночі. Грайте всліпу. Отже, прокидається мафія. І мафія хоче крові. Мафія засинає. І прокидається шериф. Шериф думає, що мафія – це... Прокидається лікар. Лікар собі так поміркував, хто йому подобається, кого шкода, і вирішив. Заснув. Заснули всі. Доброго ранку. 7 ранку. Проїхав трамвай. І на ньому такий великий надпис. Прощавай, будь ласка, Лесику. Тебе ми більше не побачимо. Вночі мафія вбила Лесика. Несуть, значить, Лесика. Він такий, знаєте, вже Лесик, так же, так знаєте, вже все так і так же майже помер, але ні, він так прокидається і каже останнє слово. Вийде батько з тюрми, вийде. Вийде. А там стече. Є якісь думки, хто мафія так? Хто знає, мафія? Перед смертю може навіяло щось. У мене є кілька підозр. По-перше, Марина працює з дітьми. Це значить, що в неї можуть бути маньячі схильності. А зараз всі педагоги України. Так, зараз в цих школах тебе полюбили. Ага. У мене тетя вчителька молодших класів і та ще вчителька. Так що. Но! Но! Є інші підозри. Так. От. Наприклад, Костя. Він в шляпі, він думає, що зараз я буду такий, типу, чисто я шеріф, а насправді я знав, що ко мені пристануть за шляпу. Це взагалі харасмент. З іншого боку, Діма дуже тихенько сидить там і намагається до себе не привертати уваги. Якщо б я був в мафії, я б намагався б не привертати до себе уваги. Того я голосую за Діму. Ти думаєш, що це Діма. Окей, дякуємо тобі. Покажи, будь ласка, ким ти був. Я був мирний. Звичайний? Звичайний мирний житель. Дякуємо тобі, папа, ти був мирним, класним. Поаплодуйте, будь ласка, людині. Він пішов грати на гітарі в інший світ. Все, балаган, можна 2 хвилини говорити, що завгодно? Я хочу сказати. Сегодня ночью в моем магазине произошло нечто. Да. Все вибраторы включились. Все вибраторы включились, и просто такой гул стоял. В общем, мне вибраторы подсказали, что это что-то где-то здесь. Здесь? Вибраторы-экстрасенсы. Так, а что там, может звідти что-то прилететь в ответочку? У меня есть... в ответочку? Да, можно вообще. Я добрый человек, я в ответочку не люблю, я просто по своим подозрениям и догадке. Мне кажется, что Марина круть, вот... Максимально подозрительный человек. В левый уголочек не смотрит, но что-то там есть. Так, окей, я тоже, кстати, засомневалась, вот когда, собственно, убили Лесика, как-то вот что-то меня тоже ёкнуло немножечко в твою сторону. Ничего личного, просто делюсь впечатлениями. Мои ушни тоже такая. No love. No love. Также подозрительно. Очень сильно. Я не видела его очень давно таким улыбающимся. Классные игры. Окей. Ну что, готовы голосовать? Может, кто-то уже прям... Что, Ніно? Марина. Давай, поехали. С тебя начнем. Наступним будет кто? Ты готовый? Да, я готовый. Давай. Все ж таки, я могу сказать, что я сегодня проверил вночі с этого пана. І він виявився мафією. Тому я голосую проти нього. О, ми щойно побачили камінаут. Макс стверджує, наскільки я розумію, що ти шериф. Так, я єдиний шериф в цьому місці. Шериф-політолог. Шериф-політолог. Ну, вірити вам чи ні, це ваше право. Отже, голос проти Діми, так? Окей. Опа. Марина.
Я знаю, що цієї ночі можуть мене вбити, того що я дуже багато знаю. От, і багато чого читаю. Я так би сказати, по гороскопчику і риба, все я, короче, читаю по в общем, що я хотіла сказати? Так. Мене точно вб'ють цієї ночі. 100%. Вот. Ну, типу, я мирна, ну я, короче, в шарю. У мене є підозри на... На Костю? А по фамілії? Давай просто по фамілії, Сексоті. Я підозрюю Сексоті. Зараз я розкажу просто місто. Будь ласка, будьте уважні. Сексоті чи мафія? Того, що перше, колись питали на першому раунді про то, типу, хто мафія, він навіть перебив ведучого і першим сказав, він відчував в собі внутрішню невпевненість, щоб витримати цю паузу, і першим почав робити різні зауваження, коротше, він почав кидати різні фразочки. Причому це вже спостерігається тенденція вже 3 рази. Того я думаю, що його невпевненість його видає. Але, насправді, мені найбільше здається, що... Я просто боюсь камер. Камер? Ти чоловік, цьому хороший. Ну, такий парадокс. І тому пішов шоу-бізнес. Все чітко. Такий парадокс, правда. Мені здається, що от прекрасний пан у нас може бути... Ні, просто ти, ви надто поводите себе надто спокійно, надто впевнено. Ти просто хочеш мій світ. Це правда, я хочу твій світ, але більше того, нічого особисто, ну, мені здається, що ти дуже іскусно просто вмієш приховувати все. От, Ліда точно ок, і мені здається, Лауд, того, що в Лауда прекрасні очі, які сверкають, плюс він почервонів вже 2 рази. То есть это как бы не говорит о том, что он... Так, голос. Мені один голос можна дати. Так, смотри, тобі троє не подобається, але голос. Окей. Я думаю, що все ж таки... проти Лауда. Лауд! Ти! Серіально, нічого. Нічого особистого. Костя. Так, хорошо. Я, да? Ого, сколько будет? Опа, у меня совпал пазл. Запал пазл. Зараз буде твоя черга, але спочатку Сексоті. Сексоті. Містер Сексоті. Що говорять мої вібратори? Я можу сяти, не можу. Я перепрошую, містер, а скільки їх у вас? Це не склад. В вас. Ти гадаєш? Во мені. Так, целый склад. В общем, сейчас я подумаю. У меня немножечко сместилась позиция, но пока не могу понять, в какую сторону. Куда же? Я вроде бы против тебя, но уже не так знаю. Я же тебе вибратори постоянно заказываю, что ты? Ну вот, не хочется как бы... Терять постоянно клиента. Да, ничего, вы хорошие оставляете. Так, хорошо. Та ви хоч за шторкою там займаєтеся сексом, кажи, кого вбити. Хорошо, ладно, я... Так, тут теж рядом потенціальний клієнт сидить. Поки що стадія отрицання, але це всього лише перша стадія. Коротше, либо Кадна, либо Лауд. Ой, извини, Лауд. Ще й ворога нажив. Ще не стрільнув, а ворога нажив. Коротше, треба определитися. Ну, Мартику нічого не залишається, як сказати, що він шеріф. А, блін, навіть так. Вже ти нервничаєш з самого початку. А смотри, як він замер. Він просто, щоб не спалився, він замер в позі. Рішив на второму ходу сказати, що ти шеріф. Смотри, і прям, щоб ні одного лишнього движення не зробити. Тобто він прям напрягся, щоб не спалився, що на самом деле не шеріф, а мафія. Да? Я просто быстрее хочу сказать. Можешь, пожалуйста, сделать? Короче, Сексоти, мистер Сексоти. Доставай пальчик. Кажи. Все, на пальчик. Макса, да? Макс, прилетело Максу. Вау. Ребятки, смотрите, какая просто... Я думаю, что это все сейчас следили момент, когда Марина выстрелила в Лауда. Лауд сказал очень классную фразу. А, ты так решила? Мне кажется, что они вдвоем мафия точно. И поскольку она знает, что она просто реально очень... Он очень классно не сдержался в этот момент, поэтому... А сейчас они оба улыбаются. Я просто был в шоке вообще, потому что меня кто-то подозревает. А вопрос, у кого голоса сейчас? Покажите, будь ласка, в кого скільки є. У нас є 3 голоса. Один в Макса, один в Лауда, один в Діма. Я голосую за Влада. Ти стріляла в Лауда. Я в Лауда. Лауд, 2 голоса. Падаєш. Тім, ти.
Я мирный житель. Я вам хочу сказать сразу. Окей? Ну, вы типа, okay. Вы типа смотрите, город. Ну, потому что город может проиграть. Максик блефует красиво, неплохо. С самого начала сидит, нервничает красный. Но сидит, нервничает красный еще и Владик. Мам, у меня тут две мафиозы. Что-то там какая-то прослеживается неуверенность с самого начала. У меня еще была мысль про Марину. Ну, конечно. Романы все думают. Да, но я типа не уверен точно на самом деле. Так, и... Я Владика стреляю, Лауд. Лауд, третій голос в тебе. Лауд, що ти скажеш зараз? Я скажу, що ну, подозрительна вот эта вся компанія, я не знаю. Ну, я, наверное, теж проголосую проти Діми. Діма. Два голоси в Діми. Все, у нас ситуація незмінна. Три голоси в тебе, місто тебе вбиває. І зараз ми дізнаємося, хто такий Лауд. Давай, Лауд! Цікаво нашим глядачам, які грають в тему, а? Хто ти? Кажи! Так, я вам скажу, що ви потеряли дуже ненужного чоловіка в компанії. Мафію? Ні, ви потеряли врача. Отже, Лауд був лікарем. Насправді, сорі, чувак, тебе вбили. Я кажу сорі за мирних, але не сорі за мафію. Я не вболіваю ні за кого. Твоє останнє слово. На мене смотришь. Моє останнє слово? Ну, от мені кажется, що от Маріна, Ліда, скоріше всього. І от либо Діма, либо Сексунеску. Це його брат в Румунії. Короче, латишський. Якщо ти так хочеш, можу бути Сексунеску для тебе. Окей, тобто... Просто, ти розумієш, в тебе бізнес, ти тримаєш сексоті в Італії, а в Румунії Сексунеску. Все. Дякуємо тобі, па-па. Місто засинає. Good night. Увага глядачам! Якщо ви не хочете дізнатися, хто є мафія і в кого яка роль, заплющуйте очі вночі. Грайте всліпу. Прокидається мафія. Прокидається шериф. Доброго ранку! Прокидаються всі, я нагадаю, леді вже немає, лікаря вбили щойно. А це значить, що цієї ночі 100% хтось помер. Хто би хотів померти, друзі? Макс, ти прийшов до нас з іншим настроєм, дуже дивним. Але цієї ночі помираєш не ти. Ліда. Лід помирає цієї ночі. Ліда, наскільки ви розумієте, мирна. Покажись, будь ласка, хто ти був, ким ти була? Можете шериф? Я була мирним жителем. Просто мирний житель. Отже, Ліда, дякуємо тобі. Є її думки? Хто може? Так, ну, да, є мислі. Це Маріна. Excuse-moi. Це... Помогите, пожалуйста. Помогите, пожалуйста, произнести. Сексоти. Сексоти. Сексолиети. Сексолиети. Сексолини. Вот честно вам скажу, очень люблю Годная. Но мне кажется... Я тоже его люблю. Скажу тебе честно. Мне кажется, что Дима может быть шрифом. На Нину не падают подозрения, потому что знаю очень давно, она ведет себя очень органично. Макс. Хорошей игры тебе. Поэтому, мне кажется, вот я попала в эту хорошую троицу. Может быть, не знаю. Спасибо всем большое. Дякую, поаплодуйте, пожалуйста, Лиде. Папа, Лидуся. Папа. Ну что, друзья, нас 3-2. В принципе, это перемога мафии. Хочете, дограем це коло? Але чи є сенс? Давайте дограємо. Давайте, давайте, давайте. Давайте дограємо це коло. Ну, тому 3-1, тоді ну, ніхто вже не буде сумніватися. Давай, кажи ти. Окей, я перевіряв цього пана, він у нас мафія. Ця пані у нас мирна, тому три мафії. Сидять так, трикутничка. Все, три мафії. Окей. Ми втроєм, я Костя і... Ну так, окей, давай, стріляй, кого стріляєш?
Где ему стреляешь? Дима, один голос проти тебе. Я в ответочку стреляю. Сход уже. Хоча б у вас прошлого раза понятно, кто у нас. Так. Окей, я проти Дімы так само. Ти проти Дімы. Два голоса проти Дімы. Я проти Макса. І я проти Макса. Ну, вот потому что прям... вы мафия. Три голоса в Макса, два в Димы. И это значит, что Макс, ты загинул. Показывай карту, пожалуйста. Да. Шериф. Боже! Я п'ять очікував. Перемога мафії. Я констатую. Причем це разгром. Тому що наступної ночі мафія вбила би Марину. І це разгром. 3-1. Ребята, давно такого не було, мафія. Причому так палились. Хто там залишився? Заходьте, якщо залишились наші ребята, дівчата. Повертайтеся, сідайте на всіх. Я хочу попросити підписатися наших глядачів на всі інстаграми або ютюби всіх наших героїв. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що підписуєтесь на наш каналчик, лайк, колокольчик, вся ця історія. Ну і порадьте, будь ласка, всім своїм друзям подивитися цю гру. По-друге, я хочу констатувати той факт, що ви, звісно, мирні. Перепрошую, ну ви трошечки бовдури. Ну людина вскривається і каже, Діма, я його перевірив, чого б не спробувати? Ну типу, ви одним пострілом в Діму, ти, Ліда, і ти, Марина, стріляєте в Діму і таким чином дізнаєтесь хоча б, чи він бреше, якщо він мафія, значить він не бреше, він комісар. Якщо він не мафія, ви знаєте, що він мафія. І таким чином виявляєте, ну хоча б якийсь результат. Ви лупанули в Лауда. А я говорю, що так, а я знала, що він доктор. Ти теж, блін. Блін, і це було реально геніально. Прости, пожалуйста. Та ні, я не мафія. Та я все видела. Та ні, ти краси, я з самого начала не мафія. Я прошу наших глядачів сказати вашу думку в коментарях, кого ви вважаєте найкращим гравцем і, може, навіть найгіршим. Ну, я, кстати, реально переживав. Тільки Макса не ображати, він старався. Я переживав, так. Так, ну що? Я переживав, реально. Я почав читати таку фігню і думаю, боже, що ти говориш? Ні, а ти мені настільки ти себе органічно вів. А ви повірили, що я шеріф, так? Ні, ні. Так, а що я не повірила Максу, от я вам чесно скажу, що я не повірила. Ну, власне, це питання. А чого? Ну, не знаю, второй круг і як це так... Ну, прикинь, людина вперше прийшла пограти в мафію і така, я шеріф. Ну, щоб блефувати і казати шериф, треба бути таким досвідченим гравцем. Може, ви його таким просто, ну, зрозуміли, що він досвідчений, подумали, що він такий крутий, і... Але блефувати і казати, що ти шериф, це треба мати величезні яйця, я перепрошую. Ну, тому що реально може бути шериф, який, типу, скаже, серйозно, чувак? Діма це намагався зробити, але, ну, напевно, що... Якось ти органічно це зробив, не знаю. Для програми достатньо. Всі ж, всі, ні, ну тобі повірили всі, Дім. Ні, не всі, кстати, смотри, не всі. Ліда ж не повірила. Почекай, Ліда в тебе не стріляє. Розумієш, що відбулося? Може, вона тобі не дуже вірила спочатку, але вона не підтримала Макса. Мені просто одразу збила фразу, коли, ах, ти так рішила? Я така, так, у них, значить, от коаліція. Та ми просто це, якби, друг друга знаємо. Коротше, ребят, я не знаю, гра неординарна. Я не можу сказати свою думку, я бачив багато ігор. Те, що це розгром мафії, це факт, вона прям вас розвалила начисто. Вночі би грохнула ще одну останню людину, просто в нуль. Перший раз була мафія. У нас з самого початку не було стратегії ніякої, тому нас невозможно розпустити. Якщо Діма десь трошечки палився і його спалив Макс, то я можу сказати про Ніно, що Ніно взагалі відіграла. Я задумаюсь себе, малыш. Серед мафії всі себе впевнено вели, кроме Кості. Типа, от тільки Кості палився. Типа, а ці два прекрасні чоловічка вообще ні. От просто вообще просто. Костя палився, але вижив. Розумієш, така історія. Так, значить, всім дякую за перегляди. Це було круто. Побачимось. Па-па!